Це ультразвукова стаціонарна система MyLab-70. За апаратом працює лікарка УЗД-діагностики Олена Золотун. Вона проводить гінекологічне обстеження. Знімки і результати обстеження лікарка зберігає на диску і дає його пацієнтці. Олена Золотун каже, до цього часу в лікарні був УЗД-апарат. Розповідає, в чому перевага нової системи. На цьому апараті дуже добре оглядати вагітних жінок, виконувати перший, другий і третій скринінг обстежень вагітних жінок. Крім того всього, доплерівське обстеження. На апараті Радмір, на якому ми працювали раніше, це було зробити складно. Кожна жінка, яка приходить до нас на обстеження, вона не стоячи в черзі, не збираючи сечу, може обстежитися за допомогою вагінального датчика, який є зараз. Крім того всього, апаратом можна обстежувати за допомогою конвісного датчика органи черевної порожнини, органи малого тазу, сечовидільну систему, також обстежуються дітки. За словами Олени Золотун, УЗД-обстеження безкоштовні, якщо є направлення від сімейного лікаря. Керівник програми «Добре» Баррі Рід розповідає, чому цей апарат придбали для Шумської громади. Це саме громада здійснювала вибір того чи іншого обладнання, яке їм потрібне в першу чергу, оскільки вони включили придбання такого обладнання у свій стратегічний план розвитку громади, і вони вирішили, визначилися з тим, які повинні бути технічні характеристики загалом даного пристрою, а також вони конкретно вказали нам на той пристрій, який саме їм необхідний. 70% вартості апарату – 1 мільйон 215 тисяч гривень – виділила програма «Добре». 30% від вартості – 550 тисяч з місцевого бюджету Шумської громади, повідомив голова громади Володимир Плетюк. Добре, що він пройшов процедуру погодження, і після цього сам проект на тендерній основі, на тендерній закупівлі, сам проект закупляв цей апарат і передавав нам вже апаратом, а не кошти як такі. Тому що проект не працює, не передає кошти громадам, а передає конкретні речі, які громада хоче. Світлана Лазорик, Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.